Мене звати Оля. Я працюю на студії, Михайла Гузя на Антоновича. Сьогодні у нас тема така: вплив масажу на нервову систему. Красота. В нашій шкірі дуже багато нервових закінчень. Коли ми починаємо працювати з клієнтом, з його тілом, з його шкірою, дуже багато задіяно нервових рецепторів, які під час масажу йдуть в кору головного мозку. А до масажу не йдуть, так? Да? До масажу вони йдуть, але коли ми... Ми стимулюємо їх. Стимулюємо, так. Ми стимулюємо, і вони йдуть в кору головного мозку. І ми самим масажем можемо як і розслабити людину, так і більше її... Збудити, простимулювати. Так, простимулювати, більше збуджена буде людина. Но саме головне, це щоб ми розслабили людину. Бо зараз дуже нелегкий час у нас. Та і у всіх бувають такі різні, можна сказати, проблемки, таракани в голові. І люди зараз ходять, щоб їх трошечки якось, ну, покращити їм самопочуття, їхній стан. Розслабитись, перезавантажитись. Так. Живот проробити трішки. Я знаю, шуточки не збивають, вибач. Видихаємо. Як коли нерви напружені, людина приходить, ти їх розслабляєш. Під час масажу моя головна задача – максимально покращити стан людини. Самих м'язів, самих емоційних її якихось зв'язків в її голові. Значить, ти повинен попрацювати ще як психолог, так, з людиною? Так, так. Це дуже багато чого залежить і від масажу. Роби, не переживай. Я відчуваю, що ти зараз збуджена, перенавантажена, твоя нервова система. Тобі потрібен масаж. Я за тебе готувала. Все добре. Просто зробимо цей масаж, розслабимо нервову систему цій дівчинці і... Все добре. Головне, щоб сам масажист теж був розслаблений. Да, тому, ти напружена. Я зараз не можу так сильно. Але це й за камери, правильно? Да, і за камери, я чуть-чуть трошечки. Але головне, щоб сам масажист був розслаблений, бо він передає своїми дотиками усі свої отакі. Тому я кажу, щоб ти не переживала. Навіть якщо ми не будемо розмовляти, ти якісний масаж який зробиш, і за цього ти розслабишся, що не потрібно говорити, да? І все буде нормально. Ти обидві ножки зробила чи одну? Одну. Одну. Давай ще одну і будемо перевертатися. Ну, більше за всього, да? Що напружує, коли знімаєш на камеру? Що для когось ти здашся не настільки там розумно? Чого ти це? О, бачиш? А должно бути по. По. Якщо тебе буде по. То буде все за. Мені перші там 100 тисяч плохих відзывів було больно. А потім мені стало боль. Ні, я не реагую на це. Ні? А мені було больно. А зараз вже... Ні, я не реагую на це. Я більше
трошечки зараз просто своє от таке от емоційний стан оцей, бо я підготовила тему, а заходжу і така мене вибилася. Буває. А вони сильно напружують там, ага, по-українськи говорите, да, СБУ так, там вам стоїть. Так, і це ще трошечки напрягає, так, українською мовою розмовляти, щоб гарно було. А коли от в голові от це трошечки не розбріха, і ти такий, ага, десь щось на суржику скажеш, десь щось... Нічого. І за цього ти не стаєш схожим на тих людей нехороших, навіть якщо в тебе трошки суржику є. Та навіть якщо ти на російській кажеш, а то ти українка, це все нормально. Так, ви перевертаєтесь, так? Да? Я відвертаюся, а ви перевертаєтесь. Чик-чик-чик. Як хочеш. Все одно і ти це робить. Але знаєш, які мені люди цікавлять, і дійсно мені цікаві? Які спокійні, як удави. Які вийшли до такого рівня, що йому все одно, що коїться тут, там, десь. Йому класно. Він розслаблений, у нього все хорошо. Я от навчитись да, бути таким людиною. Прикинь, які б ми круті були. Да. Угу. Я не розказував, я старею вже. І, да, і значить, почав так нервувати, що чуть сознання не теряє. Поняв, що отак от починає вспишка в глазах, і я відключаюсь. Отак нервую. І отут що. Це більше ваші є такі, от, щоб у вас... Холерик, да? Ні. Псих. Більше в голові, от, більше такі проблемки, які треба пропрацьовувати. Угу. Люди з такими от, да, психічними розладами, ну це якщо не... Дякую. Да, психічними не завжди психічними такими от перепадами, так, от емоційний, да, нестабільний стан оцей, масажі, вони дуже круто їх покращують. Вони більш заспокіюють, воно от розслабляє саму людину. Багато людей, які ходять от на масажі зараз, вони дуже виходять такі от розслаблені. Вони можуть піти додому, якщо їм нікуди не йти, вони йдуть додому, вони лягають і просто засинають на 2-3 години. Круто, я б теж так хотів заснути. Я за ніч прокидаюсь кожні 1.5 години. Не можу спати зовсім. Ти просто не заможешся. Так? Да? А я думав, що коли прокидаєшся, це не заморювання. Навіть після тренування не сплю гарно. Це є, ну, якщо ви тренуєтеся на вечір, це більше у вас збуджена нервова система виходить. Так, да, це гарно. Це, якщо ви тренувалися на протязі десь 3 років, ну, 2-3 роки, то у вас би нервова система, вона подаптувалася до цього, і ви б могли спокійно, ви б, наоборот, би засинали дуже швидко. А якщо ви тільки-тільки почали тренуватися, ваша нервова система, да, дуже збуджена. А коли сильно потренувався, то до 5 години ранку не можу спати. Так, да, да. Виброс адреналіна виходить, і ну, так тяжко це для... А коли в чаті бачу там синці, там якісь, хтось ж залиться, то теж мене так... Синці де? А хто там наставив? А, хто наставив синці? Під час масажу? Так. І я... Ну... Или співбесіду провел, а мені на поясниці зробили видирання волос, і там рани з'явилися, і я думаю, ой, мене. Лишні були. Були лишні. Ну, сенсі так, а
вони бувають, виникають, але це теж треба з цим працювати дуже-дуже обережно. Бо якщо людина приходить... З повними ж треба легше працювати, правильно? Так, не так сильно тиснути. Бо якщо людина приходить трішечки така, вона прийшла на масаж, каже, я хочу розслабитися. Ну, деякі от не розуміють, ну, як це так розслабиться. Розслабить, вони думають, це розслабить її м'язи, це дуже сильно їх пропрацювати, і буде людина розслаблена. Ні, тут велика така от іде ошибка, помилка. Це не означає, якщо ти сильно пропрацюєш м'язи, і людина піде розслаблена. Вона, наоборот, піде ще більше збуджена, бо під час таких масажів більше нервова система наша починає так більше реагувати на це все. Як захищається, да, вона? Так, да, як самозахист. Так, ніжки переходьте, будь ласка. Мені здається, що найкращий навик – це навик адаптування. Чому? Тому що, наприклад, от ти правильно кажеш, що для когось сильний масаж – це зовсім не розслаблення, да? Да. А є же ж унікому, якому сильний масаж – це взагалі розслаблення? Так. Спортсмени в основному, да? Ну, дивіться, тут теж можна как би чуть-чуть поспорити, да, тому що… Все індивідуально, коротше кажучи, да? Да, якщо приходить спортсмен, да, він перший раз приходить на масаж, ви ж думаєте, не ходили, ходили, звісно, такі приходять, вони беруть спортивний масаж, ти такий дивишся, ага, спортивний. Ну, він такий більш інтенсивний, да, за звичайні масажі. І ти починаєш йому робити, він спортивний, а в нього м'язи ще більше напружуються, розмірюються. Тут теж треба все індивідуально працювати. Де більш натиснути йому, де більш розслабити йому. Так що тут це все в нас іде від нервової системи, від наших, нашої голови. Да. Пояснити йому, що не потрібно зі мною боротися. Да, да. Вам потрібно розслабитися, щоб я якісно пропрацювала м'язи. Да, це робота двох людей, і масажиста, і клієнта. Згоден повністю. Ну, багато чого теж працює масажист, і якщо приходить перший раз клієнт, так, тут ти більш працюєш із ним, знаєте, як вчитель до учня, більше пояснюєш, роз'яснюєш, що і як, до чого, як буде все проходити, як ваше тіло буде реагувати, який буде ваш стан. Як мама і дитина. Так, да, як мама і дитина, так. Да. Да, от. І чиї зуби, будуть гарні зуби. Да, от. Не тягни руки в рот. І коли ти оце все пороз'яснюєш, людина вже не буде, вона... Бо якщо це не об'яснить, не пояснити людині, вона прийде до дому, вона може не розуміти, що відбувається з її тілом. Бо буває таке, ночі навіть буваєш просинаєшся після масажів, якщо хто давно їх не робив, а просинаєшся і ти не розумієш, що в тебе відбувається. Тебе починає тіло м'язи самі по собі крутити. А це все в нас від того, що в нас давно ми не були. Не ходили на масаж, трошечки втрутилися в м'язи, в нервову систему, і вони імпульси ці всі йдуть в голову, і ти такий, ага, а що за мною відбувається? Коли... Щось змінилося. Да, і коли от прийшов, і ти, клієнт прийшов, ти йому пояснюєш обов'язково, що буде, що може з тобою проходити, які процеси будуть змінюватися в організмі. Це просто дуже важливо пояснювати все. Згоден. І важливо, щоб ще людина чула, да? Бо ну, хтось не хоче. Це залежить від масажиста, як він це буде приносити, як він це все розкаже, з якою інтонацією. Це як вчитель, да? Да, одного яка... вчитель вчить, а інший просто трендить. Яка буде атмосфера, як це все буде происходить, як це все... Прийшов на масаж. І ти такий поставив Рамштайн. Звісно, він не розслабиться. Ні, тут все має бути своя музичка така, розслабляюча.
Ну, саме... А я вмів розслабити під Рамштайн. Просто коли з 7 до 10 без перерву працюєш, треба здати брати сили, а Рамштайн тору-тору-до, і ти антицелюлітний чи моделючий. Це круто, так. І людина після масажу каже, оце я розслабилася. Під Рамштайн ніколи в житті не думала, що таке можна. Так, є таке, так. Я дуже вдячний вам, гарна тема. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Па-па.